в нас отруїли цією зрадофілією, да, мільйони наших співвітчизників. Ми там жартували, глузували з росіян, яких там 87% переконали, що ми тут всі фашисти і розпинаємо хлопчиків в трусиках. Да? А зрештою нас зуміли переконати 73% завдяки цьому об'єднаним зусиллям Путіна і Коломойського, да, що там Порошенко вбив свого брата, збагатився 85 разів, що торговля на крові, да, що всі ці оборудки в Укроборонпромі, він там був задіяний і керував всім цим. Тобто я, Ви гадаєте, що Путін і Коломойський, вони спілкуються? Ні, я думаю, що це ситуативний союз. Просто їм обом було вигідно з різних абсолютно причин скинути Петра Олексійовича, тому що це людина єдина в світі, яка в очі Путіну назвала його вбивцею, яка сказала йому, ніхто ж з світових політиків звинувачення подібне не кинув. Да? А всі ж ми знаємо ці страшні злочини, які він проти свого власного народу, да, скоїв, вже не кажучи, да, про інші народи, про ті там бомбардування в Сирії, про операції по захопленню українського там Криму, які він сам особисто керував, як з'ясувалося. Да? Раніше він казав, що це зелені чоловічки, там все. Да? Потім цей Аксьонов Гауляйтер сказав, що він 3 дні, 3 ночі сам керував цією операцією. Да? Тобто хтось ще з світових лідерів відверто таке казав Путіну. Да? Тому з одного боку в Путіна особиста образа, і з іншого боку в Коломойського, тому що йому не дали спокійно, да, вкрасти мільярди доларів, які він витягнув з українського бюджету.